У Тернополі провели благодійну акцію «Книга для бійців АТО». Її організувала Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Мета акції – підтримати бойовий дух солдатів української армії. Ситуація на сході нашої держави досі напружена. Усі ми хвилюємося за долю наших вояків, які в ці хвилини захищають Україну від ворога. Такий важкий час для країни Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату спільно обласною державною адміністрацією організували акцію «Книга для солдатів». Акція «Книга для солдатів в зоні АТО» є дуже актуальною та потрібною у сьогоднішньому часі. І для багатьох саме українська патріотична книга може стати тим рятівним колом, яке хоч трохи відволікатиме від реалій та підніме дух, вселить віру у перемогу. За словами архієпископа Нестора, усі допомагають та підтримують вояків АТО. Тернопільська єпархія Української православної церкви також не могла стояти осторонь і вирішила зібрати книги для бійців. Охочих, небайдужих до акції виявилося дуже багато. Зібрали літературу різних жанрів – історичні, художні книги, класика, духовні. Все те, що буде цікавим нашим бійцям, каже архієпископ Нестор Тернопільський, Кременецький і Бучицький. Вже більше місяця продовжується акція «Книга для бійця АТО», тому що всі ми знаємо, звичайно, що наші бійці, які захищають східні кордони нашої держави, вони в основному переважно вже більш-менш непогано забезпечені продуктами і іншими необхідними речами для тіла. Але разом з тим, те, що стосується духовного стану, те, що стосується якогось можливості відволіктися трохи від цих подій, від тих страшних моментів війни, обстрілів, які відбуваються навколо них постійно, хочеться, звичайно, що їм знайти якусь собі і розумову розрядку. І неодноразово ми чули, особливо те, що стосується вояків, які лежать в госпіталях, що в них немає літератури.